Так, було б цікаво послухати лекцію про морські міни. Орки колись показали річкові міни ЯРМ і СРМ. інформації в інтернеті по ним небагато. Цікаво, що воно таке, і чи може зустрітись на суші в якості фугасу. Ну, ЯРМ і СРМ це не морські міни. Морські міни про них я очі, нічого розказувати не буду, тому що я їх бачить бачив, трошки щось там читав, але це. Детально про них знають морські сапери. Там, не знаю, як вони правильно моряки обзиваються, хто експлуатує на мінних загороджувачах, не на кораблях. Ці морські міни. Ну вони там є досить складні, дуже складні бувають попроще. Ну таке, скажімо, це зараз те, що нам менше всього проблем становить. А я і Рим-СРН це річні міни. І ці міни, як би, так. Да, вони є. Розказати про них, щось про них да, всі зайшло, про них. Ну, Опять же, інформація в інтернеті, нахер вам то інтернет, там половина інформації, хто як неправильно поняв. Знайдіть те саме керівництво застосування інженерних боєприпасів, або на каналі чи тих самих інженерних боєприпасів, керівництво часовкових, це міни там описані вдолі попередку. Вони дуже старі. По ЄРМ ну, таке загальний опис там подивитись, нюанс там по її. Е... Багато спрашують про її знищенню. Ну, якщо, скажімо так, воно нічому не заважає, то підірвали на місці, да і все, і ніхер херст не розлікати. Чому на її розмінування з'явилось? Тому ну, і в настанові там є нюанс. Там написано, що споряджені міни, тобто повністю зібрані і так далі, їх можна розібрати. Але коли міна вже стояла в воді, то вже її розмінувати ну, категорично заборонено. Чому так? Оце її підривач. Там стоїть кругла оце шайба сахарна, яка не дає оцій центральної втулки отак от шевелитись. В воді воно сахар розтанув, ця втулка має змогу отак шевелитись. Коли вона таким чином шевелиться, вона тягає при оцих наклонах, тягає вон стержень. Який тягне корпус до гори, ну а там шариковий замок. Потянув той корпус більше, чим треба. Шарики випали, звільнили ударник, він вибухне і зірвалася. Оце сам підривач її ВРМ. На нього отут, на цю частину, це зверху резиновий захисний колпачок його знімають. Одівається антена, то є штанга там, ну, з антенками, за яку цепляють же там якісь лодки або шум. Взагалі, плав середства противник. за ту антенну, а вона тож нахиляє оце діло. Вона, оця штанга, там просто втулка, вона надівається, але вона під пружинена, щоб воно само не злітало. Так от, чому заборонили? В воді воно трохи постояло, оце це все місце контакту, оцей втулки з оце, цією штангою закисло, заросло. І якщо питатися, розбирати, розміновувати цю міну в зворотньому порядку. Тобто почати сняти зняти штангу, а вона закисла. На нової міні воно спокійно, що одівається, що знімається. Але якщо воно в воді її прихватує, треба в значні зусилля, щоб її зідрати відтуда. І при цьому можна ненароком перехилити її в сторону. Ну, так як значні зусилля, її взірвати. Тому, якщо ну, дуже велика потреба цю міну саме розмінувати, розмінувати її можливо, але в другому порядку. Треба відкрутити сам підривач і зміни разом з тою штангою, не трогаючи ту штангу. В общем, відкрутили, зняли оце діло. Ну і далі або викинули його нахер, або відкрутили детонатор. Опять же, не трогаючи ту штангу. Хоч вона вона не закисла, детонатор там на різьбі вкручений. Тобто обережно його викрутити. Ну, таке нахер воно потрібно, чесно кажучи, оце її розбирати. Ну, от чомусь за це питають часто, чи можна її розмінувати. В общем, Отаким от макаром викручуємо разом з самим. Mm -hmm. Вон та антена її підривач. От Викручується оце все, не знімає антену. Ну І у вас остається потім просто міна з вибухівкою внутрі. Ніяких там пристроїв саме знищення ніколи немає. В общем, міна сугубо річна дуже не любить течою води. Тобто Вона гарно стоїть тільки там, де вода спокійна і так далі. Якщо або течія, або значні перепади, підйом опускання води, досить легко вона відривається від якоря і кудись пливе, чіпляється Оце антенна і за щось, то зривається. Це от по Яреми цей нюанс, що там ще було. СРМ, СРМ це сплавна міна. Думав, що ще ніхто не бачив, ніхто не використовував. Виглядає вона як бочка, оця міна. Сенс і який. Якщо ЯРМ, якорна річкова міна, стоїть на якорі і здекали. Я. О, ця бочка. Ну, Стоїть на якорі і все. Тут вище по течії кидають у воду, і вона вмісті з течією пливе. Пливе поки не припливе до ну, там, переправи якоїсь, наприклад, понтонної переправи. Приплила, ткнулася в пантон і взирвалася. Або якщо там мост, ну, СРМів накидали там, кірову гору, що хоч одна, но вгадає от, цей мост там, І вибухне. Тобто вона сплавна. Якщо вона нікуди не приплила, по-моєму, за 30 годин, то там самознищення, вона сама взривається. Тому їх використання, ну якби ну, дуже таке специфічне, треба умови, щоб були під використанням СРМ. Дуже легко, в общем-то, від них захищатись, достатньо розтягнути сітку, там, любу рибальську, яку беретом не переправою, та й СРМ буде отут. Сітки і сидіти. Тобто на кой-то відстані, щоб воно там посиділо, в взірвалося, нічого вам не було. Ну, в общем, таке. Так що СРМів, ну, опис, якщо цікаво, опять же, тут же або в інженерних боєприпасах, вона там розжована вдолі попереду. Але їх як би не використовують. Цікаво буде послухати про влаштування ПДМ 1. Тобто опис є, жив'ю у мене її нема. але вона проста, як грабля, і стара, як гавнома. Просто бойова частина напхана вибухівкою, стакан. Вкручується підривач, на підривач накручується штана. Все це діло прикручується до баласної плити, щоб воно ж на дні стояло і нікуди її не спихувало. Ну, причому, опять же, не спихує її тільки, якщо вода стоїть. Якщо є течія, то її замилює, підмиває, вона падає. В общем, що вона стоїть там, де є течія. Недовго. Або знесе кудись, або. Підмиє писка і вона тупо нахилиться і впаде. ну таке. А то в принципі, всі всти. підривач. Сенс у нього такий самий, як ото розповідав про підривач АРМ. Там тільки запобіжник зроблений другий. Тут стояла шашка сахарна, яка не давала от от шеволиця. Там цього нема, там отут посередині зроблений отвір, в ньому мідна трубка і стальний стержень. І далі шашка отут-от збоку. І стержень на пружинці. Коли шашка розчиняється, оцей стержень вилазить відтуда і остається мідна трубка через оце, оцей шток, який нахиляється. Тобто на ПДМі там більше зусилля треба, щоб нахилити цей шток. Ну, логічно, туди лодка на ЯРМ повинна бахнути в ту антенну, а тут плавучий танк припливає на цей штир, а міна стоїть на ґрунті. Коли воно приплив... ну, приїжджає, цей плавучий танк і припливає. Впирається в цей штир, нагибає його, то далі все те саме. Оцей основний механізм, там такий самий. Проїздить нахиляння оцього стержня, він оту мідну трубку згинає, ну і тягне те саме, перехиляє, підтягує вверх за центральну частину штиря, підтягує втулку, випадають шарики, звільняють ударник і підрив. То есть теж, в общем-то, не складно. В плані, якщо її розміновувати алгоритм такий самий. Відкручувати підривач разом з штиремом. Причому з цієї його крутити більш безпечно, ніж з Я РМ, тому що тут, черка з це треба ще там мідну трубку зім'яти. Тобто, зусилля нахила на ПДМ воно більше, ніж на Яремі. Відкручується підривач рядом разом, разом з тим штирьом. Ну і знищується. А у вас остається 10 кг тротила в корпусі. Ну і плюс баласна плита, яку можна комусь там подарити, здадуть на металовому. Досить важка. Насуші в якості фугасу. Ну, оці не використовують. Я не бачив. В ЯРМ вона там небагато вибухівки. Там не вся оця заповнена вибухівкою, не вся оця голова. Бо треба, щоб вона ж натягувала якір, тобто поплавок. ще воздушний. Використовують в якості фугаза протиодесантні міни. То есть, ці міни призначені для того, щоб стримувати плавсцва противник. А протиодесантні міни, типу ПДМ, ПДМ-2, вони призначені для того, щоб знишкоджувати плаваючу техніку. Тобто БТРи, ну, все, що може плавати, все, щоб висаджувати десант, от воно припливає на мілководді, і нічим цепляє оцей штир, ну, після чого воно й вибухає. Так от, оці міни маски в якості фугаса використовують. Ну опять же, ж, там в районах близьких до води, до річок. використовують без гапорної цієї плити, тобто саму ту центральну частину. Вона, як бачите, повністю забита вибухівкою. Оця частина, причому там 10 кілограмів третила. І в якості фугаса от, може використовуватись і на суші в якості фугаса. Тому як виглядає, треба б знати. Ну, понятно, що підривач там не той що рідний. Там вже ставлять електродетонатор там або трубку запалювальну і підривають. От оці, так, да, в якості фугаса можуть зустрічатися десь там поближче до води.